Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. В нас з вами ввечері в 19:30 буде заплановане побачення з Даною Яровою. Ну, ви знаєте, це в нас є такі волонтери, які штурмують Міністерство оборони і не дають їм красти. Так от, Дана Ярова одна із таких ярих представниць цього двіжу. От, і ми з нею домовилися на 19:30 сьогодні зробити стрімчик. Поговоримо з нею про зимові куртки, поговоримо з нею про командування медичних сил і чергові зашквари Ганни Маляр. Так, тої самої Ганни Маляр, яка вчора зробила дуже таку медвежу послугу для українських збройних сил. І, скажімо так, затруднило деякі моменти в контексті роботи 3-ї штурмової бригади біля Андріївки, це поблизу Бахмуту. Ганна Маляр вийшла там з якимись повідомленнями, ці повідомлення не відповідали дійсності. Коротше кажучи, наламала дров в інформаційному полі, і хлопці дуже зубідились на неї. Та, в принципі, дуже багато зашкварів вже від цієї Ганни Маляр, яка нам тут нещодавно брехала про наявність забезпечення аптечками, а ще перед тим вона брехала про сумасшедші укрепрайони, які ми побудували нібито біля Бахмуту, хоча це все брехня, і багато хто виступають саме за відставку цієї заступниці міністра, і знаковим було би, якби пан Умеров зробив би цей крок і позбувся би тієї брехливої людини в своїй команді. Так, я це так вважаю і, в принципі, підтримую. Але ж мова ж сьогодні не про Ганну Маляр, мова про Дану Ярову, з якою ми поговоримо про міністерство, про закупівлі і про всі зашквари. В 19:30, а зараз зовсім про інше. Поки ви підписуєтесь на мій YouTube-канал, тицяєте на дзвоника, щоб нічого не пропустити, я сьогодні вирішив з вами так позапланово зустрітися в даний момент і на момент запису цього відео. Коломойський ще в тюрмі, Шуфрич ще не в тюрмі, ну мається на увазі в СІЗО, цей Путін поки що живий. Ну, десь так. Отже, мене дивує Зеленський і його позиція сьогодні в хорошому сенсі цього слова. Чесно скажу, відверто кажу, щиро кажу, що, бо без позиції президента СБУ так би не працювало би. Ми знаємо, що це повністю підконтрольний орган. Так от, питання в контексті Коломойський. СБУ почало, зробили там, оголосили підозру на півмільярда шахрайства. Це не невелика сума гривень, мається на увазі, для Коломойського. Ми так всі скептично до цього віднеслися, тому що пам'ятаємо кейс, як хоронилася справа Татарова і так далі. Ну, вроді би так, наш скептицизм був в певній мірі відсунутий на другий план, тому що САП і НАБУ оголосили підозру Коломойському по іншим епізодам вже на суму там декілька мільярдів. І, в принципі, це вже так було, знаєте, так би мовити, ну, ми так воспряли духом, як то кажуть. От, і робота пішла, і тут сьогодні СБУ така новина знову на 5,5 мільярдів Коломойському щодо відмивання коштів, щодо фіктивних там платежів, фіктивних електронних грошей. Ну, чесно кажучи, ну, невже Зеленський вирішив позбутися опіки Коломойського? Я розумію, що якщо САП і НАБУ вдасться арештувати активи Коломойського, то 1+1 не буде під впливом самої успішної інвестняні. От, і тоді Зеленський зможе звільнитися з-під опіки Коломойського, а наше з вами завдання лише спостерігати, скажімо так, молимось. От. Ну, але, звичайно, ми маємо не допустити, щоб, вроді би так, на тлі такої популярних рішень в українського суспільства, це правда, відверто, щиро кажу, але щоб, як то кажуть, наш Володимир Зеленський не став, скажімо так, великим хейлом, як я говорю завжди. І тут треба дивитися, щоб не було таких ризиків, знаєте, що вже тоді буде взагалі берегов не буде бачити. От, не знаю, поки що, як то, імперія ответний удар не наносила, ну, мається на увазі імперія Коломойського. Ну, будемо дивитися, будемо наблюдати. Мені подобається жабогадюкінг, який процвітає між командою Гетьманцева і командою Шурми. Я розумію, що це все неспроста, але раз Зеленський дозволяє цьому відбуватися, не виключена можливість, що позбудеться і цих двох таких впливових структур в своїй команді, в принципі, яких він привів. Ну, або це все ж таки робота Єрмака, який успішно вміє маніпулювати і фактично виграв усі дворцові, як то кажуть, інтриги на Банковій. Будемо дивитися. Ну, але ж повертаючись до успіхів проти Коломойського, я сьогодні подивився роботу СБУ в контексті Шуфрича.
Те, що він поки що на свободі, мене це не радує, тому що за аналогічною статтею ті, які бідні, ті, які патріоти, сидять в СІЗО. А Шуфрича поки що є ризики, що просто може розтаможать. Але, чесно кажучи, думаю, що Шуфрича принесуть, зроблять в нього, так би мовити, сакральну жертву в контексті боротьби проти ОПЗЖ, яке ще не втекло, не все втекло. І тут, в принципі, я можу вітати роботу СБУ, тому що агентурна мережа ФСБ Росії на території України, як я казав, політичний офіс ФСБ Росії на території України працює у багатьох владних кабінетах. І це пов'язано не лише з Сівковичем, хоча Шуфрича теж ліплять до команди Сівковича. В чому я дуже сумніваюся, тому що все-таки Шуфрич – це більш людина Медведчука. Я не повірю, що Медведчук підпорядковувався Сівковичу. Ну, чесно кажучи, я тут, ми завжди казали, що в нас працює декілька агентурних мереж, і не все замикається на Медведчуку, що є якісь паралельні структури, і ми це бачимо. Ну, будемо наблюдати. Єдине, що тут зараз мені кажуть, от знаєш, от все-таки Шуфрич – депутат, бла-бла-бла, позбавити мандата, Конституція має вичерпний перелік, коли можна позбавити мандата, а от заборонена ОПЗЖ є, а Шуфрич до сих пір, ну, коротше кажучи, оцей всей бла-бла-бла, я завжди говорив так, ну, перш за все, слуги народу підтримали кандидатуру Шуфрича на голову Комітету свободи слова, а я хочу наголосити, що Комітет свободи слова, як правило, очолювала завжди опозиція. Ну, так було, наскільки я пам'ятаю, можливо, не завжди, але так якось цей комітет, він вважався, ну, типу, якби то неважливим, там, або навпаки, для демократичного суспільства важливим. Суть не в тому, ну, якщо серед опозиції слуги народу вибрали самого главного опозиціонера, це так як Шуфрич, то, чесно кажучи, мені дуже прикро, але тим не менше, Шуфрич до сих пір очолює Комітет свободи слова і в той же час, використовуючи прикриття свободи слова, вони займалися свободою пропаганди, вони займалися свободою брехні. До речі, канали Коломойського не гнушилися тим самим займатися, на власній шкурі відчув, вигравши в них всі суди. Тим не менше, ми бачимо цю історію саме з такої точки зору, що Шуфричу оголошується підозра, державна зрада. Ну, а мої думки нікуди не діваються з цього приводу, що все-таки, якщо в нас є заборонена і скасована реєстрація партії ОПЗЖ, то фактично ми говоримо сьогодні не про позбавлення мандату тих чи інших депутатів, а на підставі скасування тієї політичної сили, на ідеології якої вони заходили в парламент, ми можемо через ЦВК скасувати рішення про їхнє депутатство. Чогось я так думаю, не знаю. Можливо, це такі мої мрії, частково підкріплені юридичним досвідом, але ще раз наголошую, якщо заборонена ідеологія, якщо заборонена ця політична сила, але від неї є представники, які втілюють цю програму цієї політичної сили, і вони є в парламенті і зареєстровані як представники вже сьогодні забороненої політичної сили, то я вважаю, що саме ця ситуація є унікальною, щоб разом зі скасуванням ОПЗЖ як партії скасувати реєстрацію її представників як депутатів Верховної Ради України. Ну і по квоті цієї політичної сили ж, в нас же ж не тільки Шуфрич там свободу слова очолював, да? В нас же ж є представники і в ЦВК по квоті цієї політичної сили, і в інших структурах, де достатньо наказа про звільнення, і на тому крапка. Ну, якщо є квота партії, котра не існує, то значить немає тієї квоти. Її віддають інші партії, опозиційні, якщо то є квота опозиції. Ну, десь так. Ми будемо все це наблюдати, спостерігати, а ще раз наголошую, підписуємося, тицяємо кнопку дзвоника. Сьогодні вечором Дана Ярова і Ігор Лапін на нашому спільному стрімі. І я вас запрошую, 19:30. Все, слава Україні, переможемо.